Рашисти 16 грудня випустили по Україні понад 60 ракет. Про це розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Частину з них вдалося збити, однак в результаті влучань є серйозні руйнування і жертви. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, у Кривому Розі російська ракета поцілила у житловий будинок. Зруйнований під'їзд, двоє людей загинули. Щонайменше п'ятеро поранені, серед них двоє дітей. Всі у лікарні. Деталі обстрілів інших областей продовжують встановлювати.